Жалобу за загиблим мером оголосили у Кривому Розі. На адміністративних будівлях приспустили прапори, а люди несуть квіти у міськраду до портрета Костянтина Павлова. До розслідування загибелі криворізького очільника залучені найкращі слідчі та криміналісти, в тому числі і столичні. Які версії розглядають та про обставини трагедії у наступному сюжеті. Тіло Костянтина Павлова знайшов його помічник десь о 16-15 серпня. Дружина не могла додзвонитися, тож і попросила навідатися до заміського будинку, де востаннє мер Кривого Рогу виходив на зв'язок. Коли помічник відкрив калітку, він побачив жахливу картину. Він одразу подзвонив мені, набрав 102. Судмедексперти встановили, що чоловік загинув від вогнепального поранення вранці, приблизно о 6:30 о 7:00. Поруч із тілом Костянтина Павлова був мисливський карабін, такий самий, зареєстрований на ім'я загиблого. Зброю направили на комплексну експертизу і наразі правоохоронці розглядають три основні версії – вбивство, необережне поводження зі зброєю та самогубство. Хоча, на думку Андрія Гальченка, остання версія малоймовірна. Ні, він перебував у хорошому настроєнні, я вчора з ним розмовляв, все було замечательно, він був на місці стройки, перевіряв, як йде будівництво к 30-й годовщині незалежності України, флаг, шток, тобто все було нормально, ніяких питань, ми вчора розмовляли по телефону, він шутив, ніяких питань взагалі не було. Тим часом в інтернет потрапило відео з камер спостереження у будинку загиблого. На ньому чоловік, схожий на Костянтина Павлова, ходить зі зброєю, розмовляє по телефону, а потім камери фіксують вже бездихане тіло. Правоохоронці витік інформації не коментують, лише повідомляють. Інформація, яка знаходилась на сервері, сьогодні обробляється. Інших людей ми на відео не бачимо, сьогодні проводиться детальний аналіз. З приводу обставин, які на сьогоднішній день досліджуються, нами було встановлено під час огляду тіла одне вогнепальне поранення. У те, що Павлов вкоротив собі віко, відмовляються вірити і криворожани. Зранку до міської ради люди несуть квіти. Для людей це шок. Це лично для мене це теж як близького родственника потеряв. Це чесно. Чому так? Яким він був чоловіком? Ну, отличним чоловіком. От це, що він з декабря минулого року мером став, багато змінень в місті відбувало. От, в частності, для пенсіонерів, взагалі не тільки для пенсіонерів, для всіх жителів міста, безплатний проїзд, карточка криворожанина. Ну, що він сам застрілився, ну, це ніхто не вірить абсолютно. Чому? Ну, бо нужно скільки для міста зробити, і скільки він пытался зробити, і делав, в це ніхто не повірить. Тим часом на сайті Криворізької міськради вже з'явилася інформація, що прощання з Костянтином Павловим та панихида 19 серпня в театрі Тараса Шевченка. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Опен Ньюз, телеканал «Відкритий».